Привіт усім аграріям! Двокомпонентний інсектицид Наповал від компанії Альфа Смарт Агро вже встиг зарекомендувати себе як ефективний препарат для контролю широкого спектра шкідників. Якщо в інсектицидному захисті швидкий локдаун-ефект і тривала дія на першому місці, це відео для вас. Діючими речовинами препарату є імідаклоприд 300 грамів на літр і альфа-циперметрин 100 грамів на літр. Препаративна форма – концентрат суспензії, атарна одиниця – каністри міськістю 5 літрів. Застосування препарату має цілий ряд переваг. Відсутність стійкості у шкідливих організмів завдяки наявності у складі препарату двох діючих речовин, що мають абсолютно різний механізм дії. Одночасне поєднання швидкого ефекту та пролонгованого захисту. Висока ефективність проти переважної кількості шкідливих комах. Надійний захист молодого приросту завдяки яскраво вираженій системній дії. Наповал зареєстровано для використання на картоплі та озимій пшениці, для контролю колорадського жука, клопач шкідливої черепашки, трипсів, п'явиць, попелиць, блішок та цикадок. Норма витрати препарату становить від 0,1 до 0,15 літрів на гектар. Максимально допустима кратність обробок – 2. Норма витрати робочого розчину – 200-400 літрів на гектар. Внесення інсектициду доцільно починати у випадку, коли чисельність шкодочинних комах перевищує економічний поріг шкідливості. Наповал використовують в період вегетації культур. Препарат потрібно наносити на поверхню листя культури рівномірно. І важливо пам'ятати, що наповал є токсичним для бджіл, тож внесення препарату в жодному разі не можна проводити в період цвітіння. При використанні на культурах, що мають щільний восковий наліт, компанія-виробник рекомендує додавати до робочого розчину з інсектицидом наповал поверхнево-активну речовину альфа-лип, точніше альфа-лип-екстра у нормі 0,2-0,25 літрів на гектар. Механізм дії препарату полягає у наступному. Альфа-циперметрин впливає на нервову систему шкідників шляхом порушення проникності клітинних мембран і блокування натрієвих каналів. Імідаклоприд впливає на ацетилхолінові рецептори постсинаптичної мембрани, де виступає у ролі конкурента для ацетилхоліну. Він призводить до невідворотного порушення нормальної провідності нервового імпульсу крізь синапс, результатом чого є розвиток ураження нервової системи та подальших загибель шкідників. Уразити шкідників на повал ви можете, придбавши інсектицид всього у кілька кліків на GrowXmarket. Посилання вже під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіше, і пишіть у коментарі огляд, якого препарату буде наступним.